Всім привіт, з вами я, Теодор, і сьогодні ми будемо малювати казкового героя, коника-стрибунця, Кузю із мультика «Лунтик». Почнемо. Тут у нього зробимо ось таку голову. Туло. Ручки. Молодець. Ножки. Переходимо до другого етапу. Почнемо з лиця. Бровки, допоміжні лінії, зрачки, тут зробимо йому вусики верхні, далі переходимо до ручок. Ручки в нього будуть такі, як ножки, будуть складатися якби із таких двох паличок. Все, ручки ми зробили, переходимо до тулова. Зараз ми зробимо йому таку жилетку без рукавочку, гудзички. Все, далі. Переходимо до третього етапу. Тут ми вже, це буде кінцевий етап. Тут ми вже все доробимо і будемо приступати до чого? Кольорового вирішення. Так. Знизу йому зробимо тут роздвоєння, яке має бути. Все. Можна... ще ручки, точно. У Кузі 3 пальчика. Все, можемо розмальовувати. Зараз ми почнемо з ножок. Візьмемо тоненький пензлик. Ножки в нього мають бути лимонного кольору, трішки змішаний з салатовим. Ось так. Тут у нас далі буде, власне, тінь. Сонце буде світити ось із цієї сторони. А з цього боку, тут трішки буде темна тінь, власне, тінь. І тут буде темна тінь. Тінь темна, власне. Що ж, зараз ми маємо взяти трішки салатового і це все помішати, щоб вийшло реалістично. Можна я тобі покажу? Ні. Не треба, ти сам. Візьмемо темно-зелений, це у нас буде, власне, тінь. Переход до власної тіні. А власну тінь як ми кладемо? Завжди по-мокрому, правда? Так. І наверху вже, в кінці.
Правда, Теодор? Так. Добре? Ну, хай буде. Давай я покажу діткам. Тут буде в нас власна тінь. Так. Тут, тут, ближе до середини. Тут, тут. Одна третя. Так. Тут буде власна тінь. І тут власна тінь буде. Трішки витримо. Не треба витирати. То ти закрасиш, що не видно буде. Власну тінь ми завжди кладемо поверху, в кінці і по мокрому. Якщо тут буде відблиск, яким кольором ми будемо користуватися? І ось тут звісно, ми будемо знову користуватися лимонним і салатовим. Тільки салатового на цей раз потрібно більше, ніж коли ми малювали ножки. Почнемо. Трішки більше додам зеленого. А для чого ти заколочуєш? Просто візьми собі, візьми собі стільки води на пензлика, скільки тобі треба. Палітрою я не користуюся і вас учу не користуватися. Ви берете на пензлик стільки води, там, щоб був концентрат самої фарби, такий, як вам треба. Густіший чи рідкіший? Добре, молодець. Якщо ви... І ще тут зафарбовує, потім поставиш зверху власну тінь. Якщо ви потрапили цим... світлим кольором там, де має бути власна тінь, не розчаровуйтеся. Це добре. Це нормально і нічого не буде. Давай, Теодор, я тобі допоможу. Ти там ковиряєшся в красках, ніхто не бачить, що ти робиш. Хіба ти настільки має бути? Я зроблю насиченим з твого дозволу, якщо ти не проти. Добре? Добре. Давай, одну ногу я, одну ти. Добре. Так, я беру синій і синій вже роблю. Так.